спадковість в цих речах. Тобто, ну, те, що робили 10-15 років, воно виявляється нікому не потрібно. Тобто ми або робимо там паперову макулатуру, або ефірну, скажімо, як би так, низькоякісну продукцію, яку потім при зміні, ну, скажімо, влади, це закономірний процес, воно не використовується. Це дійсно ненормально. І, ну, це треба переглядати. І мені сподобалася ваша думка щодо формування громадського телебачення. Що ви вкладаєте в це поняття? Як це має бути функціонувати? Як представник депутатського корпусу? Що б ви хотіли там, знову ж таки, бачити платформу для альтернативних точок зору? Що це має бути? Дивіться, я кажу, що я в це вкладаю, своє розуміння. Я не фахівець цього напрямку, і тому, якщо б тут експертне середовище сформує свою чітку позицію, я готовий її лобіювати і просовувати в обласну бюджет. Але от те, що я розумію, за чим я спостерігаю в Україні, ну, пішов процес роздержавлення засобів масової інформації, скажімо, це стосується районних газет в першу чергу, тобто є перехідний певний період, але так чи інакше не буде державних газет, засновниками яких є, там, наприклад, обласні державні адміністрації чи там, органи місцевого самоврядування. Те саме розпочалося з телебачення. Тобто регіональні телерадіокомпанії, ну, вони теж, і цей процес розпочато, вони мають стати громадськими, суспільними. До речі, тут Скіфія наша, ну, має унікальні можливості. Це одна з небагатьох телерадіокомпаній регіональних, яка має окремий канал мовлення. От наскільки я знаю. Так? Тобто це взагалі унікальна річ. І якщо говорити вже про інформаційну безпеку, то давайте створювати потужний регіональний канал, який посилювати його вплив навіть на Крим, але, ну, це нормальний розвиток, скажімо. А я не думаю, що цікаво комусь дивитись Скіфію, яка там розповідає, чергове крутить ролик про успіхи команди, там, наприклад, Андрія Станіславовича, який вже по 150 раз бачили, прочитали у всіх газетах. Тобто хочеться, щоб канал ставав живий і щоб громадськість мала вплив на нього. Ну і відповідно я розумів, що це потребує виділення тоді коштів.